Доброго дня, шановні. Оце ходжу біля шпал. Чому ми називаємо? Я вже пояснювала, що наша грядка біля старої хати були такі шпали. Прямо як шпали на залізній дорозі. І ми так їх, ту частинку, де були зарослі, обклали шпалами цими. То ми називаємо його шпальною грядкою. Кажемо, куди пішла? Пішла на шпальну грядку, на шпали. Ось, подивіться, яка це красота. Не знаю, як вона називається, ця квітка. Може, на наступний рік буду вже дивитись на насіння, тому що це все так спонтанно получилося. Бачите, цвіте ціле літо. Ціле літо. Ну, і оце красунечка. Тож, я любувалась колись в Україні, до сестри приїжджала. І в одної жіночки прямо вся заора на городі була засаджена цими квітами. То мені так вони, я мріяла їх побачити. Вони дуже пізно розцвіли, але квітують дуже гарно, дуже подобається. Ну, пулькачі мої, то треба трошки насіння зняти з них, а потім вже порядок зроблю, бо тут, там прорідила, а тут, ось, американська ромашка теж, бачите? Пообрізала, і там ще є пуплінки. Але то вже не знаю, чи встигнуть, чи не встигнуть. Подивіться, що робиться з цією красою. Подивіться, яка вона гарна. Ось, як конюшинка. Це піду, полюбуюся. Думаю, ну що радіти одні? Думаю, вам виставлю, і ви порадійте. Такі красі, приємно побачити. А ще б відчути подих, оце вітер, бачите, хитає легенький. Чудова осіння пора. Прямо такий чудовий настрій. Хочеться іще щось таке посадити, показати вам. Он, шалфей. Дивіться, який він гарний. Ось. І запахи такі тут йдуть. Ось. М'ята теж пішла. Будьте здорові. Шануйтеся.